Герої не вмирають, доки їх пам'ятають. У Миколаєві відкрили стелу меморіал військовим 36-ї окремої бригади морської піхоти, які загинули під час виконання бойових завдань в зоні проведення антитерористичної операції. Підрозділи морської піхоти були залучені до боротьби з сусідом-агресором у вересні 2014-го. Другий рік участі в безперервних збройних сутичках з ворогом міцно загартували бійців та їхніх командирів. Але не буває бойових дій без втрат, навіть коли йдеться про елітні війська. Цей пам'ятник щодня буде нагадувати кожному з нас про незламний і непереможний дух морського піхотинця, мужність і професіоналізм, безсмертний подвиг героїв і наш святий обов'язок щодо захисту своєї вітчизни. Морская піхота погибли під Маріуполем. І знаєте як? Не... Тяжело, конечно. Не... До сих пор мы не можем привыкнуть к этому. Но знаете, прошел год, да. Но за этот год как-то люди, которые вокруг нас, они уже стали нашей семьей. Это и волонтеры, и ребята, которые из бригады. Пам'ятний меморіал встановили біля контрольно-перепускного пункту 36-ї окремої бригади. Тепер мармурова стела стане місцем вшанування пам'яті 15 побратимів, яким за суверенність та територіальну цілісність України довелось пожертвувати найціннішим, що є у людини – життям. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.